Оздоровчий сезон для дітей Полтавщини стає все дедалі ближчим. Проте у батьків залишається питання, чи поїдуть діти цьогоріч до таборів. В минулому році відпочинку в таборі син Юлії Тургелі чекав цілий рік. Батьки завчасно внесли кошти за путівку, адже сподівалися, що табір відкриють. Але сина тогоріч оздоровити не вдалося. Сподівається, що в цьому році нічого не завадить. Дитина, звісно, була не в захваті від цього, але, на жаль, така ситуація. Цього року хотілося б організувати якийсь відпочинок для дитини, тому будемо дуже надіятися, що цього року такі літні табори запрацюють і будемо мати змогу кудись відправити оздоровити свою дитину. Планували відкрити свої двері і дитячі табори. У минулому році на базі табору «Орлятко», що у Нових Санжарах, зробили для дітей футбольне поле, побудували басейн та оновили корпуси. Вклали великі кошти. А двері для маленьких відвідувачів не відкрили. Директор закладу Анатолій Кожухаренко говорить, просили допомоги від влади, аби протриматися на плаву, але допомога не прийшла. В цьому році знову йдуть на ризик, облаштовують свої території згідно з карантинними обмеженнями. Згідно вимог норм ковіда, дітей, звичайно, в цьому році буде зменшена кількість. Якщо у нас потужність 290 дітей, то тепер вже і квадратура додалася, і там 5 квадратів на дитинку. Тому в кімнаті, якщо проживало, допустимо, 3 дитини, то в цьому році буде проживати тільки 2. Тобто зменшиться кількість дітей. У таборах зменшиться не тільки кількість дітей, але й кількість змін. Якщо раніше їх було 4, то в цьому році їх буде лише 3, по 21 день кожна. Скоротилися не тільки зміни, але й кількість самих таборів. З 27 оздоровчих закладів свою роботу розпочнуть лише 20. Середня вартість путівки в області складає 10 тисяч 160 гривень. Батьки зізнаються, ціна для них кусається. Вартість харчування – 100-150 гривень на добу на одну дитину. Загалом в області планують оздоровити 51 тисячу дітей. В цьому році, як і в позаминулих, буде діяти система відшкодування. В цьому році, як і в позаминулому році, буде діяти порядок відшкодування частини вартості путівки для дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, які надавали послуги для дітей в сім'ях, які виховують дітей. Путівка надається безпосередньо за місцем фактичного проживання дитини. Кожна родина має право визначити, в якому дитячому закладі хоче оздоровити свою дитину, телефонує в дитячий оздоровчий заклад, бере відповідну згоду і з пакетом документів звертається в ту територіальну громаду за місцем фактичного проживання родини. Після того, як ви отримали згоду від табору, вам потрібно зібрати пакет документів, в який входять копія свідоцтва про народження дитини, згода від табору, копія паспорту одного із батьків-заявників, копія про присвоєння ідентифікаційного номера, згода на збір та обробку персональних даних, довідка, що підтверджує фактичне місце проживання батьків та дитини. Після цього ви можете звертатися до ЦНАПу або до відповідного відділу вашої громади, аби вам частково відшкодували вартість путівки. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».